Всіх вітаю. Мене звуть Кирило Галушко. Я історик, кандидат історичних наук, координатор громадського просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт». Наше завдання – розвінчувати різні історичні міфи, переважно антиукраїнські. Це торкається того, що пишуть і писали в Росії, що писали за Радянського Союзу. І сьогодні ми поговоримо про найбільш наочний виклад цих міфів, оскільки в Росії є один головний історик – це Володимир Володимирович Путін. І він 12 липня цього року випустив, як пишуть в Росії, глибоку, світоглядну і фундаментальну статтю про те, що українці і росіяни – це один народ. Тобто це, власне кажучи, втілення сучасної ідеології кремлівського керівництва. І наскільки уважно вони до цього ставляться, говорить те, що ця стаття стала обов'язковою для вивчення у Збройних силах Російської Федерації. Тобто це ідеологічна підготовка майбутніх актів агресії проти сусідів. Ну, а тут, зокрема, йдеться про Україну. Українці та росіяни – один народ. Одна з основних проблем у цій статті Путіна є те, що він, скажімо так, мало знайомий з історичним методом як таким, хоча він, звичайно, там розповідає, що це підсумково з точки зору історіографії стаття, все засновано на документах там і так далі, але говорячи про один народ або вигадані окремі народи, він взагалі не дає визначення, що таке народ. Бо можна залізти, там, наприклад, в російську Вікіпедію і почитати, що народ – це може бути населення певної країни, можуть бути громадяни там якоїсь держави, може бути якась кровно споріднена спільнота, тобто етнос. От. І міркуючи з приводу того, там один народ чи не один, Путін не дає визначення, що таке народ взагалі, і в результаті відбувається така собі маніпуляція, щоб кожен розумів це, власне кажучи, по-своєму, не знаючи, так би мовити, якихось чітких визначень. От. В будь-якому разі кожен народ, він визначається окремою історичною долою, так би мовити, своєю біографією, окремою мовою і, передусім, ідентичністю. Тобто, наприклад, той же самий український народ, як громадяни України, вони можуть мати різне етнічне походження. Тобто, це можуть бути українці, росіяни, грузини, кримські татари. От, але з точки громадянства вони є одним народом. От, з точки зору багатьох різних критеріїв, жоден з них не дає приводів вважати українців та росіян одним народом, попри те, що в їхній історичній біографії якісь сторінки перетиналися. Тобто обидва входили до Російської імперії, входили до Радянського Союзу. Але оскільки в Росії є підручники історії Росії, ну, власне кажучи, це у них в оригіналі це історія російського народу. В Україні є історія України, власне кажучи, українців. І це зовсім окремі біографії, різне походження, різні історичні феномени. І тому з історичної точки зору просто їх валити докупи, які би, власне, період історії ми б не брали, там, середньовіччя, новий час, там, чи 20-те століття. Це зовсім окремі речі, попри те, що часом, так би мовити, нас очолювали якісь люди із Кремля. Їм так і не вдалося позбавити українців своєї ідентичності та рис національної окремішності. І протягом 20-го століття, яке найжорстокіше поставилося до українців, зокрема, з боку тої ж самої Росії, з боку Кремля, українська ідентичність у 21-му столітті почувається набагато краще, ніж 100 або 200 років тому. Тому процеси розбіжностей, вони тільки посилюються, скільки би, так би мовити, нам кремлівська пропаганда не розповідала про сторінки общої історії. Як ділити спадщину давньої Русі? Хронічна проблема російського викладу історії самої Росії – це те, що вона починається у місті Київ. Тобто були три брати – Київщик, Харів, сестра і Хлибідь. І надалі 300 років історія Росії відбувається чомусь навколо Києва і на території України. Тобто росіяни не можуть, і, зокрема, Путін, зрозуміти, де закінчується Росія.
хронологічно, це є відображенням їх певного комплексу меншовартості, який змушує їх претендувати на давньоруську спадщину. Меншовартість полягає в тому, що навіть за їхніми підручниками на самій території Росії якісь суттєві історичні події починаються лише у 12 столітті, коли молодші мономаховичі отримують під своє керівництво території сучасної центральної Росії. Якщо прибрати звідти Україну, то історія Росії вона опиняється без ніг. Тому зазіхання на Київ – це для них є фундаментальною онтологічною проблемою. Перманентною, оскільки, так би мовити, якщо лишити Київ українцям, то росіяни, які поколіннями вчили одну і ту ж саму схему київської історії, їхній комплекс меншовартості посилиться. Бо хочеться завжди бути великою державою, великою не лише в просторі, але й в часі, якнайдавніше. А так би інакше виходило, що історія України, і, зокрема, славетні києво-руські часи, вона набагато довша, ніж історія Росії. Що насправді сталося з Руссю після монгольської навали? Традиційна російська схема історії ще від часів Карамзіна, початку 19 століття, завжди виходила з постулату, що Русь припинила своє існування у 1240 році, коли під час монгольської навали було взято Київ. Далі починається 300 років монголо-татарського іга, ярма, коли, скажімо так, нічого не відбувалося, поки з-під влади Орди не вийде Велике Московське князівство і не почне відновлювати давньоруську єдність. Але цим викреслюється з історії і Королівство Русі, яке у 13 столітті, на початку 14-го існувало на західноукраїнських землях, і Велике князівство Литовське, Жемейтійське і Руське, яке звільнило нас від влади татар і перебування в якому було цілком комфортним для предків сучасних українців. І, власне кажучи, ця держава успадкувала по максимуму основних давньоруських земель і основної давньоруської спадщини. І, власне кажучи, Русю називалася Україна і за часів Богдана Хмельницького, і за часів гетьманів, бо ми можемо згадати гадяцькі трактати Івана Виговського 1658 року, коли гетьман мав очолювати Велике князівство Руське. Тобто з Києва Русь нікуди не поділася, і зазвичай до загарбання українських земель Москвою Русю називали землі Київської православної митрополії, тобто широку територію сучасної України і Білорусі. До цієї митрополії московська держава не входила. Це викреслювання, воно, скажімо так, робить той розрив в історії України між козаками і давньою Руссю, але такого розриву насправді не існувало. Історія продовжувалася, і Русь існувала у своїх нових іпостасях на наших землях. Що таке історична Росія та народи, які живуть в історичній Росії? Висловлювання про історичну Росію та народи, які живуть на території історичної Росії, це з роз'яснювального інтерв'ю Путіна, в якому він прояснює нюанси цієї своєї фундаментальної статті. Це така собі обмовка за Фрейдом, оскільки, знову ж таки, Путін не розуміє, де закінчується Росія. Тобто, що таке історична Росія? Це може бути Радянський Союз, це може бути Російська імперія. Але це не означає, що всі території, які охоплювала Російська імперія або Радянський Союз, це Росія. Оскільки називалося воно трошки інакше, Радянський Союз, в якому була Російська Федеративна Соціалістична Республіка, і Російська імперія – це також не Росія, це Росія та її володіння. А до цих володінь входили і Польща, і Прибалтика, і Фінляндія, Закавказя, Центральна Азія. Тобто з такою логікою, тобто можна вважати, що і казахи, і українці, і фіни, і поляки живуть на території історичної Росії, і Росія має право претендувати на ці землі. Але якщо застосувати цю логіку, то ми можемо сказати, що майже вся нинішня Росія, вона знаходиться на території історичної Монголії. Бо якщо ми згадаємо 13, 14, 15 століття, коли існувала в різних варіантах Монгольська імперія, яка сягала від Китаю до Карпат,
то можна говорити, що і українці, і китайці, і росіяни живуть на території історичної Монголії. От, але чомусь таке, на думку Путіну, не спадає. А історична Монголія, вона ж старша, скажімо так, за велику історичну Росію. Чи справді Австро-Угорщина була зацікавлена в національному русі українців? Зазвичайно для російської політичної традиції конспірологію, коли в усіх негараздах Росії чи російського народу винні якісь зовнішні ворожі сили, антиросія, як то кажуть, Путін згадує те, що український рух початку ХХ століття інспірувався австро-угорською монархією. Тобто це те, що в інтернеті гуляє як вигадки австрійського генштабу. От, але насправді, з точки зору історії, Австрія була абсолютно не зацікавлена в розвитку будь-яких національних рухів на своїй території, на території Австро-Угорщини. Це стосується рівним чином і українців, і поляків, і чехів, хорватів, словаків там і так далі, хто б там не мешкав, там частково румуни, оскільки підйом національних рухів в території Дунайської монархії, це об'єктивно мало би призвести до її розпаду, сепаратизму і відокремлення, значить, цих територій. І тому, скажімо так, ніякої логіки і мотивації австрійцям підтримувати український рух не було. І, власне кажучи, на території, наприклад, Галичини австрійці більше підтримували тих же самих поляків. І якщо говорити, Путін також згадує легіон українських січових стрільців, то австрійці навпаки перешкоджали його формуванню, і він був невеличким, 2,5 тисячі людей, хоча зголосилося і хотіли у ньому воювати більше 20 тисяч. Тобто це абсолютно конкретні кроки австрійського генштабу по обмеженню українського руху. Тобто все було навпаки. Хто такі українські націоналісти? Путін використовує риторику, яка була абсолютно властива Радянському Союзу і радянській пропаганді, коли є українці хороші і є українці погані. Українці хороші – це малороси або ті, хто проживають у Радянському Союзі. А всі інші представники непроросійського українського якогось руху – це, звичайно, націоналісти, зоологічні націоналісти, колабораціоністи, нацистські прихвостні там, і так далі. Тобто під поняття націоналісти у нас тут потрапляє фактично все питомо українське. Це може бути там Грушевський, який не був націоналістом і сам використовував термін «зоологічні націоналісти» з приводу своїх політичних опонентів. Тобто справжніми якимись націоналістами можна дійсно вважати організацію українських націоналістів, але це вже торкається доби 20-х, 30-х, 40-х років. Тобто у них дійсно була націоналістична ідеологія, але не треба до радикалів національних мішати докупу всі елементи спектру українського руху, який зазвичай був народно-демократичним. Як розуміє Путін українську державність 1917-1921 років і чи була в Україні громадянська війна? В суперечливих позиціях статті Путіна про появу України у 20 столітті він сам собі суперечить. Тобто він наголошує на тому, що українців створила радянська влада, але у тій же самій статті він згадує про існування Української Центральної Ради, яка утворилася ще до більшовицького перевороту, що вона підписала Брестський мир з центральними державами і досягла суверенітету. Тобто, якщо держава досягла суверенітету, то не можна потім говорити, що хтось прийшов там через 2 роки і її вигадав, і народ, який проживає на її території, також був вигаданий. Тобто Путін намагається запхати українську революцію в контекст всеросійської громадянської війни. В самій Росії громадянська війна, безперечно, була – червоні і білі. Але якщо ми беремо Україну, то вона стала, скоріше, об'єктом
всеросійської громадянської війни і піддалася окупації різних російських політичних сил. В самій же Україні громадянської війни не було, бо у нас було просто два державних перевороти. Один раз, коли Павло Скоропадський припинив владу Центральної Ради, і другий, коли директорія повстала проти Павла Скоропадського. Тобто це лише два епізоди, а весь інший час українці були зайняті боротьбою за незалежність проти різних окупантів з усіх боків, які наступали. Тобто в самій Україні громадянської війни не було. Чи дійсно радянська влада створила українців шляхом політики коренізації 1920-х років? Це одна із популярних таких ілюзій чи маніпуляцій, значить, кремлівських ідеологів і провладних істориків, які вважають, що народ можна створити шляхом прийняття якогось положення чи постанови. Тобто Путін сам пише, що радянська влада прийняла положення про існування окремих народів – українців, білорусів і росіян. Не можна якоюсь декларацією чи указом ВКПБ започаткувати народ чи його скасувати. Українізація муляє, звичайно, їм очі, але вони не кажуть про її причини. Справа в тому, що на початку 20-х років українська комуністична партія, яка на російських багнетах сюди прийшла, в ній українці складали меншість. Тобто це виглядало як банальна, так би мовити, іноземна окупація. І тому завданням було закорінити, так би мовити, серед українських мас комуністичну ідеологію. По-перше, зрозумілою для них мову, але передовсім це були пропагандистські акції, і збільшити кількість комуністів. І тому в результаті коренізації кількість українців серед української компартії ледве досягла половини у середині 20-х років. І ще раз згадуючи про коренізацію, то росіяни ніколи не згадують, чим вона закінчилася. Тобто процеси проти української інтелігенції, української автокефальної православної церкви, масові репресії і розстріляне відродження. Тобто начебто почали розвивати українську культуру, але забувають про те, що одразу ж майже намагалися її і знищити. Тобто даруночок від коренізації був дуже сумнівний. Чи справді західноукраїнські землі в 1939 році повернули Радянському Союзу та на яку історичну спадщину може претендувати Росія? На що може претендувати Росія – це питання доволі банальне, на нього легко відповісти, набагато більше проблем з тим, на що хоче претендувати Росія. Тобто Путін весь час у своїй статті пише, що Росії були повернуті давньоруські землі, що Радянському Союзу було повернуто Західну Україну. Але ми можемо згадати, що західноукраїнські землі, такі як Галичина, Закарпаття і Буковина, ніколи не входили у те поняття, про яке ми вже сьогодні згадували, історична Росія. Тобто Радянський Союз міг би собі щось повернути, якби він раніше це мав. Але до 39-го року західноукраїнські землі до Радянського Союзу аж ніяк не входили. Тобто, знову ж таки, в цьому контексті виринає подаруночок там Сталіна на користь УРСР там, і так далі. Але вони ніколи не згадують про акт Злуки 1919 року, коли абсолютно добровільно Західноукраїнська Народна Республіка та УНР об'єдналися. Тобто це і було воз'єднання українських земель. А так, з точки зору, що можна повертати щось з СРСР, то, повторюся, знову ж таки, з такою ж мотивацією можна повернути Фінляндію, Прибалтику, повернути Польщу там і так далі, куди тільки не заходили російські багнети. Як і з якими набутками Україна мала виходити зі складу СРСР? Путін у своїй статті посилається, зокрема, на Анатолія Савчука, який був мером Санкт-Петербургу у 90-х роках, який начебто як кваліфікований юрист говорив, що коли Радянський Союз розпався, то республіки мали виходити з тим територіальним комплектом, з яким до нього входили. Це безглуздо з правової точки зору, оскільки вже набагато пізніше утворення Радянського Союзу кордони, які утворилися внаслідок Другої світової війни, вони були наслідком інших вже міжнародно-правових договорів. Потім міжнародне співтовариство у Гельсінкі прийняло рішення про непорушність кордонів, тобто їх вже, так би мовити, не можна було б кудись рухати.
Потім ще Собчак, мабуть, і Путін також не знають, з яким територіальним комплектом Україна входила як одна із засновниць ЦРСР. Зокрема, тоді до України входила половина сучасної Ростовської області. Тобто можна, скажімо так, і поторгуватися, з чим виходити. Але насправді, з правової точки зору, Україна, хіба що не єдина, вийшла зі складу Радянського Союзу абсолютно легітимно за радянським законодавством. Бо такі великі знавці юриспруденції, як Путін і Собчак, забули, що у 90-му році в Радянському Союзі був прийнятий закон про деякі питання процесу виходу республіки зі складу Радянського Союзу, де була така процедура, як рішення Союзної Республіки Верховної Ради, яке підтверджується референдумом. Якщо ми згадаємо наш 91-й рік, то Україна буквально дотримувалася радянського законодавства і вийшла не стільки коректно з СРСР, як ніхто інший, які вже опинилися там перед фактом там Біловезької угоди там і так далі. Тобто, скажімо так, ми абсолютно чітко дотримувалися радянського законодавства. Тому обговорювати це питання безглуздо, особливо юристам. Ну, а якщо вам хочеться докладніше розібратися з цими параноями, душевними історичними хворобами, властивими російському керівництву і частині російських істориків, то відповіді на це більш розлога можна знайти в моїй книжці. Достатньо відомий у свій час у 2010-2012 роках, коли вона вперше виходила, але цього року вийшло вже заслужене третє видання. Книжка називається «Український націоналізм. Лікбез для русських». Воно спеціально написано російською мовою, оскільки, щоб служити просвітою для мешканців там, наприклад, Донбасу, щоб всі могли познайомитися і в Росії, і в Білорусі, що було б дуже бажано. Тобто скористатися українським досвідом цієї інформаційної боротьби і історичної полеміки. Тобто там йдеться у цій книжці про цілу низку цих характерних російських історичних антиукраїнських міфів, які виходять далеко, скажімо так, і за межі статті Путіна, а бере, так мовити, цілком російський великодержавний дискурс. Тому, якщо ви хочете допомогти комусь більш чітко усвідомити свою українську ідентичність, або банально отримати підручник з історичної контрпропаганди, підготовлений на підставі праць наших українських кваліфікованих істориків, то раджу звертатися до цієї книжки. Дякую вам за увагу. До побачення.